Отче наш Небесный, мы благодарим Тебя за Сына Иисуса Христа. Мы благодарим за то, что Ты решил нас миловать в Нем. Благодарим, что кровь Иисуса очищает нас от всякого греха. Благодарим, что благодаря Голгофе, благодаря страданиям Твоего Сына мы приняты. Господи, мы никогда не заслужили бы этого. Мы можем теперь свободно общаться с Тобой, минуя все преграды, какие могут быть. Мы можем обращаться к Тебе во имя Иисуса. Мы благодарим за то, что Ты к нам, грешникам, проявляешь любовь. Ты терпишь нас, Господь, когда мы грешим. Прости нас, Боже. Прости, когда кто сегодня проснулся с мыслью «без Тебя». Прости, что мы так много думаем о себе, мним о себе. Не видим людей вокруг нас, потому что видим прежде себя. Прости нас, Господи, за зависть, за сплетни, за клевету, за ложь, за идолопоклонство, Господи, за то, что мы часто ведем себя, как будто мы не знаем Тебя, как будто мы неверные. Боже, Ты дал нам Духа, который нас направляет к Иисусу, побуждает нас верить. Мы благодарим за этот день, за то, что мы можем быть собраны, за то, что нет гонений, за то, что мы можем молиться, мы можем читать, мы можем общаться вместе, можем быть вместе. Благодарим за Церковь Твою. Благодарим, что столько веков Ты хранишь свою Церковь, и никакие враги не могут ее одолеть. Господи, сколько бы ни было запретов, сколько бы мир не ожесточался, Ты хранишь своих. Благодарим за защиту, благодарим, что Ты даешь здоровье. Ты в этом дне вывел солнце на небо. Это значит, что Ты на троне, и мы можем быть спокойны. И Ты все свои обещания исполнишь. Благодарим за Духа в нас. Благодарим за Церковь, Господи. Благодарим за каждого брата и сестру, кто пришел поклониться. Наполни нас, Господи, сейчас мыслями о Тебе. Будь прославлен, будь в центре нас. Аминь. Мы хотим продолжать петь вместе с детьми. Поэтому все, кто пойдут в воскресную школу, ребят, выходите сюда. Мы будем петь с вами. Это будет веселая песня, будут движения, поэтому повторяйте движения, которые вам будут показывать. А после песни мы помолимся, и вы отправитесь в воскресную школу. Летят самолеты, плывут корабли, покоряя широты, ползут муравьи, крутит много забот. А я спокоен, я отдыхаю, легко вдыхаю и выдыхаю. Я знаю слово, оно от Бога, для счастья нужно совсем немного. И я спокоен, я отдыхаю, вдыхаю и выдыхаю. Я знаю слово, оно от Бога. Для счастья нужно что? Поверить в Бога. Ты можешь стоять, а можешь сидеть. Ты можешь молчать, а можешь петь. Но без Него это все суета. Я отдыхаю, легко вдыхаю и выдыхаю. Я знаю слово, оно от Бога. Для счастья нужно совсем немного. И я спокоен, я отдыхаю, легко вдыхаю и выдыхаю. Я знаю слово, оно от Бога. Для счастья нужно что? Поверить в Бога. Пришло выход найти, время пришло Богу прийти, ведь без Него это все суета. А я спокоен, я отдыхаю, легко вдыхаю и выдыхаю. Я знаю слово, оно от Бога, для счастья нужно совсем немного.
вдыхаю и выдыхаю. Я знаю слово, оно от Бога. Для счастья нужно что? Поверить в Бога. Давайте сейчас помолимся вместе. Отец наш Небесный, мы благодарим за детей, за то, что они здоровы и могут прийти сюда, поклониться Тебе вместе с нами. Господи, спасибо, что есть воскресная школа и учителя. Благослови сегодня на уроки детей, учителей. Благослови родителей детей. А также, Господь, просим Твоей помощи тем, кто больной и не смог прийти, кто болеет, кто в какой нужде, Господь. И просим также за детей, которые не имеют родителей земных. Ты, Отец, сирот, Господи, и мы веряем этих детей в Твои руки, знаем, что Ты о них заботишься. Господи, благодарим Тебя за все, за этот день. Во имя Иисуса. Аминь. Братья и сестры, не присаживайтесь. Уделите, пожалуйста, одну минуту сейчас внимания друг другу. Кто пришел, вот, поприветствуйте друг друга. А дети идут в воскресную школу. Пока. Присаживайтесь, братья и сестры. Дякую. Доброго ранку, дорогі друзі. Радий всіх вас привітати. У нас в Ірпінській біблійній церкві, і разом з вами хочу читати уривок з Біблії. Якщо ви зараз чуєте посторонній шум, то не переживайте, у нас тестують вентиляційну систему. А так як сьогодні другий день її запуска, і до нас є представники фірми, яка це все робила, то вони, власне, експериментують для того, щоб нам було тут прохолодно, нормально. І, знаєте, як всяка система людиною створена, вона часом має процес відлагодження. І тому він зв'язаний з побічними шумами, але вони, мені здається, безпечні. Просто гудять. Просто гудять. Я дуже сподіваюся, що ви будете мене добре чути, бо мікрофон добре налаштований, і не відволікатися на шуми. Вони робочі. Вони, дасть Бог, з виясненням уладяться. Я хочу читати разом з вами шматок з нашого щоденного читання. Зараз ми читаємо древню книгу «Левит». 3,5 тисячі років тому ця книга писана, і вона непроста. Між нами 3,5 тисячі років, і для нас чужа культура, навіть релігійна система юдаїзму нам не зовсім зрозуміла. Але біблійна книга має велику цінність для нас. Чому? Бо вона вказує на ряд життєвих принципів в стосунках людини з Богом. Я хочу прочитати з 10 розділу перших 11 текстів. І тоді я ще трошечки вернуся до книги «Левит». Це третя книга Біблії, це Тора, це закон, це основа, основа всього, всього, що стосується стосунків Бога з народом вибраним. Книга Левит, 10 розділ. Ааронові сини, Надав і Авігу, взяли кожен свою кадильницю і вклали до них жару та й посипали на нього ладану. І принесли перед Господом вогонь негодящий, якого він їм не заповідав. І вийшло сперед Господа полум'я і пожерло їх. І вони померли перед Господом. Тоді Мойсей сказав Ааронові: «Ось воно те, що заповів Господь. На тих, хто наближається до мене, я покажу, що я святий. І перед усім народом покажу я мою славу». І мовчав Аарон, батько. Тоді Мойсей покликав Мішаела і Елцафана, синів Узієла, Ааронового дядька, і сказав їм: «Приступіть і винесіть ваших племінників геть в святині за табір». Вони приступили,
і винесли їх у їхніх хітонах геть за табір, як повелів Мойсей. А Ааронові та його синам, Єлеазарові і Тамарові, сказав Мойсей: «Волосся на голові не запускайте, одежі вашої не рвіте». Це знак жалоби. «Щоб ви не померли там, і щоб не навести гнів на всю громаду, родичі ваші, і увесь дім Ізраїля нехай плачуть за спаленими вогнем, що його запалив Господь. Ви ж від ходу в намет зборів не підходьте, а то помрете, бо миру Господнього помазання покоїться на вас, які вчинили за Мойсеєвим словом». І промовив Господь до Аарона: «Коли треба буде вам входити в намет зборів, то вина і п'янких напоїв не пийте, ні ти сам, ні сини твої з тобою, бо помрете. Установа ця віковічна для ваших поколінь, щоб могли розібрати між святим і несвятим, між чистим і нечистим, та щоб навчали ви синів Ізраїля всіх установ, що дав їм Господь через Мойсея». Ось така історія. За всю історію християнської церкви я не чув, щоби священника під час служби вогонь з неба пожирав. Не чув такого в історії церкви. А ось тут нам описана історія, коли священники молоді принесли кадити, а кадіння – це щось було особливе, це була хвала Богові в древні часи. Деякі церкви успадкували чи перейняли цей досвід від євреїв – кадити. Так ось був спеціальний алтар у святилищі, і вони принесли щось таке, що Бог не дозволяв. І їх пожер вогонь. Це була кара на місці. Кара, яка відкривала нечистивість людей і святість Бога. Виявляється, Бог настільки святий, що в його присутності не можна робити то, що ти хочеш. Ми знаємо, що Бог сьогодні не карає грішника, навіть священника, не карає моментально. Ми маємо силу жертви Ісуса, ми маємо Його прощення, але книга Левит разом з усією системою жертвоприношень відкриває нам декілька принципових істин, які нам треба розуміти, коли ми читаємо дещо важку для розуміння книгу. По-перше, ця книга відкриває нам святість Бога, і ми в тексті читали: «Я святий, я їм це покажу». Святість Бога – це Його відділеність, відокремленість, Його незрівнянність. Те, що Бог святий – це, мабуть, ключова риса Його, яку нам відкриває Біблія. Він ні на кого з нас не подібний. В Нього система цінностей ні з чим з нами не зрівнянна. Це перша істина. Друга істина – людина грішна. Людина винна перед Богом. І тому існує система жертвоприношень. Всі жертвоприношення вказували на те, що людство грішне, і що з гріхом так просто не можна. Бог святий, людина грішна. Книга Левит вчить нас о цьому принциповому. Ми можемо приходити до Бога тільки чисті, прощенні від гріха. Книга Левит вчить нас, що святому Богові потрібно правильно поклонятися. Правильно. Так, як Він хоче. Ми, люди, постійно придумуємо, як би так нам... Правда, легше без шуму? Книга Левит вчить нас, що святому Богові треба поклонятись так, як Він цього хоче. Ми з вами, люди релігійні, постійно придумуємо свої правила, як оце до Бога прийти. Ми придумуємо релігійні системи, а Бог каже: «Я вам вже все сказав». Книга Левит нам показує, що важливо шукати, як Він хоче, щоб ми йому поклонялись. І книга Левит вчить нас, якось народ має жити в заповітних стосунках з Богом. Тому ось оця древня, дещо важка для розуміння книга відкриває нам ось такі важливі речі. Святість Бога, грішність людини, необхідність жертви, щоб розібратися з гріхом. І книга Левит вказує нам на хрест Ісуса. Тому що в християнстві центральним є смерть Ісуса і воскресіння. Ми йдемо до святкування Пасхи, і вона нам відкриває жертву Ісуса за гріхи людей. Ми з вами прощені сьогодні, тому що Ісус вмер за нас. І хоча Його смерть, її висерчить за гріхи всього світу, але тільки той, котрий розуміє цю жертву, приймає її з вірою, з вдячністю Богові, той отримує божественне прощення. Тому ми продовжуємо читати цю книгу «Левит» і шукати відповідь на питання, що
як людині будувати свої стосунки з Богом. Цікаво, що Бог через Мойсея вказує священникам, що вони мають вчити народ і самим дотримуватися того, що вчать. Тому відповідальність – це для нас так само. Декілька тем я хотів би зачепити інформаційних, і тоді ми будемо разом ще молитися і поклонятись Богові. При виході ви зможете взяти бюлетень наш церковний свіжий. Тут уже є розклад богослужінь на Пасху, щоб ви знали, коли богослужіння. Зверніть увагу на цей розклад, я не буду навіть його оголошувати, ви зможете прочитати. Крім того, тут є події, які відбуваються в церкві посеред тижня. Молитва в четвер, чоловіче спілкування в 7 ранку в п'ятницю, молодіжна в п'ятницю, авана в суботу, богослужіння і підлітковий клуб щонеділі. І всередині ви знайдете так само важливу інформацію. Наприклад, те, що після Пасхи у нас буде така спеціальна акція «Благословенні дрібниці». Це можливість, ми таким чином намагаємося самим різним чином збирати кошти на продовження спорудження нашої церковної споруди. У нас основний зал далі, за поворотом, він ще не готовий, там ще потрібно його продовжити будувати чи приводити в порядок. А тому благословенні дрібниці – це один з способів. Наприклад, він працює так. Минулі роки ми накопичуємо речі за рік, які нам не потрібні, але вони добрі. Ми їх приносимо. Потім є команда, яка їх приводить в порядок, і там у світлиці десь робляться три такі дні торговельні, і кожен може собі придбати що-небудь. І виручені кошти ми переводимо у фонд нашої церковної будівництва. Тому ти можеш щось принести, ти можеш щось придбати і ти можеш допомогти. Це така традиція, вона на Заході давно існує. У нас вона по чуть-чуть проходить чи приживається. У травні у нас буде лідерський виїзд. Хто задіяний в служінні, підходьте, реєструйтесь, плануйте. У травні ми плануємо такий концерт з нагоди Дня Матері. Якщо у вас творчі діти, то, до речі, виключно дитячий концерт. Якщо у вас творчі діти, дайте про себе знати Олексію Матвійчуку. І в цьому бюлетні ви побачите розклад подій на літо. У нас літом буде біля 5 таборів. Молодіжні, сімейні, підліткові, дитячі і взагалі всякі. А ще буде 5 місіонерських подорожей. Прошу вас про це молитися. Прошу подумати, можливо, ви хотіли би долучитись до якогось табору. І для інформації є бюлетень. Крім цього, крім бюлетня, хочу ще сказати про хрещення. Ми плануємо в червні наступне хрещення, тому якщо ви хотіли би охреститися або хотіли би довідатися, для чого вам це потрібно, підходьте до мене чи до пасторів, запитайте, дайте про себе знати, тому що в нас перед хрещенням є такий процес підготовки. Ось це такі головні новини. І є прохання. Ми дуже шукаємо відеооператора для зйомки дитячого ролика. Нам не вистачає допомоги, яку ми зараз маємо. Потрібно ще таланти у відеозйомці. Дайте про себе знати також. Зараз я хотів би для наступного оголошення запросити Павла Рибальського і Наташу Сімко. Ось, без них це оголошення буде недійсне. Порядок нашої церкви гласить, що кожна пара, яка вирішила одружитися, мусить про себе публічно заявити. Ну, це як такий моментик заручин, чи як би сказати, публічного представлення пари, яка вже договорилася про все. Так ось, Паша і Наташа договорились, що вони хочуть поженитися. Хочу сказати, що від сьогодні Павло вже наречений, а Наташа наречена. Це вже статус. Ось, дорога церква, я хотів би, щоб ви про цю пару молились. Взагалі вони не знають, до чого вони йдуть. І все ж шлюб, сім'ю задумав Бог. Задумав Бог для радості, для насолоди. Задумав Бог для виконання його місії на землі. І я би хотів, щоб з розумінням цього, особливо всі ті, які пройшли цей шлях, щоб ви тим більше молилися про пару, яка готується для шлюбу. У них зараз важливі моменти. Наприклад, вони зараз будуть думати про 1000 дрібниць,
і можуть забути про головне, що добрий шлюб – це добрий чоловік і добра жінка. А їм треба самим себе готувати для шлюбу, працювати над серцем, над характером, ось шукати стосунків близьких з Богом, бо тому що без Божої любові, без Божого терпіння і без Божого милосердя трудно парі збудувати гарний, щасливий шлюб. Скажу, що недавно на семінарі одному у сімейному клубі Ірпінської біблійної церкви почув таку статистику, що в Україні 60% шлюбів розпадається. І лектор запитав, каже, якби ви знали, що кожна з 10 6 маршруток попадають в аварію, ви би їздили на такій маршрутці? Ну і всі сказали, ні. А якби ви знали, що з 10 літаків 6 падає, ви би літали? Точно ні. А от з 10 6 шлюбів розпадається. І все одно народ жениться. Тому, друзі, усвідомлюючи відповідальність... А, до речі, ви ж знаєте, що шлюб – це не завжди. Дороги назад нема. І варіантів нема. Краще завчасно передумати, ніж шукати запасні варіанти. Нема запасних варіантів. Оце шлюб – це підводна лодка без виходу. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми молилися і про цю пару, і про ті пари, про які ми вже знаємо, ті, які ще планують. Справді, шлюб – це надвідповідально, благословенно і важливо. Тому давайте ми встанемо для молитви і попросимо Божого благословення на них. Батько Небесний, дякую тобі за те, що ти є автором шлюбу і шлюбних стосунків. Дякую тобі за те, що ти вкладаєш в серце людині потреби іншого. Ти так нас створив. Ми чуємо себе неповноцінним без іншого. Дякую тобі за те, що Павло і Наташа знайшли одне одного. Дякую тобі за те, що ти вклав в їхнє серце почуття і рішучість. І прошу, щоб ти благословив кожного з них. Шукати і любити тебе. Працювати над своїм характером, над своїми стосунками, над власним розвитком. Господи, я молю тебе, щоб оцей подарунок у вигляді одне одного справді вони сприйняли. Сприйняли як дар від тебе. Прошу, щоб ти благословив їх в підготовці будь-якій до шлюбу, щоб ти благословив їх так само силою і відважністю зберегти себе чистими один для одного. Молю тебе, щоб через них ти благословив їхні родини, і молю тебе, щоб з них була в майбутньому добра сім'я на свідоцтво твоєї слави багатьом. Благословляємо тебе, живого і святого Бога. Амінь. Вітаємо ще раз вас. Будьте благословені. Ми не будемо сідати, бо будемо ще разом молитися, співати. Якщо ви бачите, наш хід богослужіння трошки міняється час від часу. У нас зараз буде частина прославляння в піснях. Пісні взагалі – це молитви з Богом, це розмова з Богом. І тому я хотів би, щоб ви дивились на слова, роздумували над ними. Це є частина наших молитов і важлива дуже частина для богослужіння. До речі, вся книга Біблії, третина з неї написана поезією. Для чого? Або Бог хотів, щоб людина краще, легше запам'ятовувала божественні добрі слова. Тому і ми охоче співаємо. Так само молимося. Хотів би, щоб ми перед піснею помолилися ще про країну нашу. Така наша місія і відповідальність. Батько Небесний, дякую тобі за край, в якому ми живемо. Дякую тобі за те, що ти благословив нас народитися тут, чи переїхати сюди. Дякую тобі за Україну, дякую тобі за наш народ, дякую тобі за тисячолітню традицію християнську і молю тебе про наш народ і його богошукання. Молю тебе про цей історичний період, в якому ми живемо, всі труднощі, негаразди, ти добре знаєш. І ти нас помістив в цей час з певною відповідальністю і місією. Тому хочу молитися про всіх християн свідомих, щоб їхнє життя і свідоцтво було прикладом для багатьох. Прошу тебе, щоб ти благословив християн вірною працею і старанністю і творчістю. Щоб ти благословив християн-бізнесменів, щоб вони могли бути прикладом в чесній праці і бізнесі. Щоб ти благословив християн-робітників, щоб їхня праця була якнайкраща на хвалу тобі і на зразок іншим. Молю тебе, Господь Ісус, щоб ти благословив християн
такої почуття відповідальності за країну, місто, в якому ми живемо, вулицю, на якій ми живемо. Молю тебе про місто Ірпінь і мешканців його, про мера міста нашого, про всі інші органи влади і зміни. Прошу, щоб місто наше справді просквітало, процвітало, і люди твої, народ твій, міг бути свідком твоєї любові. Молю тебе, щоб всі церкви Ірпіня могли бути свідком твоєї любові. Благослови кожну з них. Щоб кожен християнин міг бути містом наверху гори, яке видне через добрі справи, через добрі вчинки, через добрі ініціативи. І молю про твоє благословення для України, про мир прошу, про богошукання прошу, і прошу благословення на президента і його команду. Батько Небесний, ти знаєш, чого потребує він більше всього, і що потрібно нашій країні для доброго майбутнього. Прошу твого захисту, прошу миру для країни, свободи для в'язнів незаслужених. Молю тебе, Батько Небесний, про припинення війни, і найбільше ще прошу тебе про таку внутрішню війну, зв'язану з силами зла, гріха, егоїзму, самолюбності, жадібності. Прошу тебе, Господь, щоб ти благословив миром наш край. А ми тебе благословляємо. І дякуємо тобі за все те добре і за все те недобре, яке є в нашому житті. Дякуємо тобі за те, що разом з тобою можемо пройти любі негаразди. І тебе благословляємо, триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Коли зараз ми будемо співати пісню на хвалу Богові, це буде так само можливість нашої хвали матеріальним служінням. Добровільне служіння церкви, церква живе з добровільних пожертвувань, і служіння звершує з добровільних пожертвувань. Тому якщо ви маєте розположення серця і готові до цього, то під час пісні ви зможете приготовлене пожертвувати. А ми будемо піснями молитися, поклонятися і прославляти Бога. Будь ласка. Заповідь, нове серце, вогнем любові.
мы, читая Писание, обращаем внимание, как много у нашего Господа Иисуса Христа титулов, имен, как Он сам себя часто называет по-разному. Особенно это видно в книге пророка Исаии и, конечно же, в Евангелии от Иоанна. Например, Иисус общается с иудейским обществом, вот, и говорит, указывая на себя, «Я хлеб жизни». В другой истории с самарянкой он говорит о воде и указывает опять на себя, о том, что он может дать эту воду вечной жизни. Еще Иисус говорит, «Я дверь», буквально указывая на себя, «Войдите через меня, чтобы иметь счастье, чтобы иметь спасение, чтобы иметь жизнь вечную». Например, Иоанн Креститель, видя идущего к нему Иисуса, говорит, «Вот Агнец Божий». А ученики Иисуса называли Его Мессией, признавали Его Мессией, Сыном Божьим. Мы в следующей песне будем много имен Иисуса называть. Давайте больше размышлять об этом, кем по праву является Господь Иисус. Напоминаем себе и друг другу, кто наш Господь. Життя, жива вода, світло для світу, Божий Син, виноградна лоза, правда і шлях, пастир добрий, миру цар. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях. Дивний порадний, ранкова зоря. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Кожен мій кров. Ісус любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Братья, только бы свобода ваша не была поводом к угождению плоти, но любовью служите друг другу. Ибо весь закон в одном слове заключается: люби ближнего твоего, как самого себя. Если же друг друга угрызаете и съедаете, берегитесь, чтобы вы не были истреблены друг другом. Я говорю вам, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделений плоти. Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотели бы. Если же вы духом водитесь, то вы не под законом. Дела плоти известны, они суть: прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царствие Божие не наследуют. Плод же Духа – любовь,
радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых нет закона. Но те, которые Христовы, распяли плоть со страстями и похотями. Если мы живем духом, то по духу и поступать должны. Не будем тщеславиться, друг друга раздражать, друг другу завидовать. Наполняй Дух Святой, жизнь мою живой водой. Наполняй Дух Святой, зажигай свои. Спасает нас, Он указывает на Христа и побуждает нас верить Иисусу. Благодарим Тебя за Евангелие и просим сейчас, Господи, чтобы Ты говорил нашим сердцам через Слово Твое. Благослови Виталика, благослови всех нас услышать через проповедь Твое Слово. Помоги нам выйти отсюда сегодня измененными. Изменяй наши сердца. Мы просим об этом во имя Иисуса Христа. Аминь. Присаживайтесь, пожалуйста. У нас спереди есть места, поэтому, братья и сестры, проходите сюда, присаживайтесь, так удобней. Вітаю, люба церква. Сьогодні будемо продовжувати роздумувати над посланням до Галат з 5 розділу, з 13 вірша. В нашому світі все підробляється. Скажіть, будь ласка, хто на собі особисто відчував, що він щось купив оригінальне, а виявилося підробкою? Є серед нас усмішки, бачу, розумію вас. Багато хто з нас подібне переживав. Ну, думаю, що ніхто не відповість на моє друге запитання, а хто комусь хотів втулити підробку?
Напевно ж, не дасте відповіді. Знаєте, в нашому світі є різноманіття підробок. Вроді купив кросовки Adidas, а прийшов додому і побачив, що це Абібас. Чи як там правильно, да? Ну, одним словом, сатана хоче нам підсунути якісь такі підробки, які під виглядом оригінала виглядають гарно, але зношуються і зовсім по-іншому виглядають через дуже короткий час. Весь світ, він наповнений підробкою. Господь Бог, він створив нас оригінальними. Господь Бог, він створив нас ідеальними. Господь Бог створив нас такими, якими він хотів нас бачити. Ми ж, в свою чергу, робимо себе тими, якими ми хочемо бачити. Міняємо той образ, який Бог нас вклав. І тому хочеться, щоб ми не були підробкою, щоб ми були оригіналом тим, яким Бог створив нас. І сьогодні, роздумуючи ось над цим місцем Писання, галати, вони хотіли щось додавати. Вони хотіли щось додавати до того, що, здавалося, вже було ідеальним, зробленим було, докінченим було. Їм виявлялося дуже мало цього. Люди, які працюють з купюрами для того, щоб визначати їхню справжність чи фальшивість, вони працюють лише з оригіналом. Вони ніколи в свої руки не беруть фальшивку. Вони оригінал вивчають до тих пір, поки вони можуть зрозуміти і знати це оригінал. І коли тільки їм в руки попадається якась фальшивка, вони моментально, навіть на дотик, можуть зрозуміти, це фальшивка. Диявол сьогодні підсовує нам фальшивку. Він хоче, щоб ми мали справу з фальшивкою. Не все золото, що блищить, правда? Я пам'ятаю мого покійного батька, він мені розповідав одну історію. По роду його служіння, вінчаючи людей, він мимоволі приходив до моменту, коли просив молодят обмінятися обручками. І йому одного разу докурили, каже, ну ви кажете, що треба мінятися обручками, давайте, обміняйтеся, це ваші перші подарунки, ну і так далі. Він каже, у вас самого обручки немає. Він каже, дійсно, треба купити. Пішов, купив обручку, почав носити, і через короткий час приходить в офіс. І секретар каже, о, Володимир Миколаївич, ви обручку купили, бачу, така біленька, напевно, біле золото було в Ізраїлі, напевно, десь там купили таке щось цінне. Він каже, дійсно, правда, дуже цінне, вчора в переході за 15 гривень. А не все золото, що блищить. Можна виглядати гарно, можна блищати, можна видавати з себе. Можливо, хтось знає, хто не знає. Є дуже гарна квітка, найбільша квітка у світі, називається рафлезія. Вона росте в Індонезії. Вони з'являються лише один раз в 4 роки. І ця квітка важить до 11 кілограм. Я не знаю цього чоловіка, я знайшов так в інтернеті, але мені його дуже шкода. Він так, певно, натягнув усмішку, бо, правда, ця квітка дуже пахне, а не гарно. Він так для фотографії усміхнувся і втік, напевно, швидко. Друзі, квітка гарна, велична, розквітає, цвіте, але запах видає неймовірно паршивий, дуже поганий. І виглядати, і бути насправді тими, якими ми є, є трішки різні речі. Тому хочу, щоб ми сьогодні роздумували саме над цим. Щоб ми не підробляли те, що Бог створив оригіналом. Щоб ми не підсовували себе, показуючи, які ми є. Але насправді ми не такими є. Галати хотіли цього досягнути. Тож давайте, вже читалося це місце писання російською мовою, але я хочу в оригіналі українською прочитати. Отож, послання до Галат. Послання до Галат. П'ятий розділ. Читаємо, як написано, з 13-го вірша. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься – люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу, ходіть за духом, і не вчините пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні. Це є перелюб, нечисть, розпуста,
ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Неймовірно глибокий текст. Я думаю, що тут на кожен вірш можна мати дуже глибоку проповідь, розглядати кожен плід окремо, на що, я думаю, буде скоро серія проповідей про це. Але ми маємо ось цей уривок, і значення послання до Галат, я думаю, що неможливо зрозуміти, розглядаючи його поза тією кризою, з якою зіштовхнулася тодішні церкви, галатійські церкви. Послання, воно було написане з метою захисту християнської віри. Тому що з'явилися ті, які сказали, цього недостатньо. Вам потрібно ще щось. І ось місцева криза в тодішній час, що назрівала в церквах Галатії, вона дуже добре відзеркалювала загальну кризу тогочасного християнства. Кожен період християнства мав свої кризи. В тодішній час воно було саме таким. Нав'язували щось, що було ще потрібно, здавалося би, їм. Але уявіть собі, ось ці лжевчителі, які з'явилися в галатійських церквах, що вони говорили галатам? Мені, коли я читаю, я думаю, вони нічого поганого не говорили. Давайте зауважимо. Колись ось ці галати, вони дуже добре тішилися, вони раділи, коли чули звістку про спасіння через віру. Колись вони переживали чудесний вплив Святого Духа. Колись вони любили апостола Павла неймовірно, що готові були віддати йому абсолютно все і свої очі для того, щоб він добре бачив. І цей блаженний стан для галат продовжувався доти, допоки не прийшли ось ті лжевчителі і не пробудили в галатах тіло, яке в них дрімало, тілесні вчинки, плоть їхню. Часто воно задрімає, і коли приходить момент, пробуджується і виявляє ось ці речі, про які будемо говорити згодом. Я думаю, вони, ось ці лжевчителі, згадали і сказали їм дуже багато хорошого. Я думаю, що вони їм говорили: галати, ви прекрасні, ви любі галати, ми вас дуже любимо, ми вас поважаємо, ми, напевно, захоплюємося навіть вашою відданістю Ісусу Христу, ви залишили язичні звичаї свої, ви повірили в жертву Ісуса Христа, молодці, ви навіть отримали дар Святого Духа, це просто чудесно, ви регулярно проводите служіння, неймовірно, але, дорогі брати, у вас є один недолік. У вас є один недолік, за якого ваше спасіння ще не завершене. Один недолік, за якого ваше спасіння ще не завершене. Ви не прийняли обрізання. Ми про це вже чули. Доволі довго, не будемо сьогодні зупинятися. І вони запитують: галати любі, невже ви не зробите такий скромний, смиренний крок по прикладу патріархів, по прикладу самого Господа Ісуса Христа? Невже за якоїсь дрібнички вартує ризикувати спасінням? І ось це тіло, воно нам нашіптує, що ще потрібно. Все було б добре, але ось це ще. І ось ці лжевчителі, вони це робили. Зауважте, будь ласка, одну важливу річ. Лжевчителі, лжевчення, які були, які є і які колись будуть, вони мають одну характеристику. Лжевчення і лжевчителі, вони щось додають або щось віднімають. Їм або чогось забагато, їм або чогось замало. І ось здавалося, ось до цього ідеалу, до цього оригіналу, який проповідував Ісус, який проповідував Павло, спочатку Ісус Христос, потім Павло, вони сказали: ні, цього недостатньо, ми повинні додати щось, в даному випадку обряд обрізання. І ці погляди, вони, напевно, викликали дуже великий переполох ось віруючих в галатійських церквах. Їхня совість уже, напевно, затривожилася, і вони вже не могли, як раніше, з радістю приймати ось цю звістку, просту євангельську проповідь від Павла. Тепер фокус їхній змістився з Ісуса Христа.
Сатана досягає цілі тоді, коли основний наш погляд звертає на другорядні речі. Те, що було другорядним, в нашому розумінні вже стає першочерговим. Вони з підозрою вже дивилися на апостола Павла, який проповідував істину для них, але, напевно, вже не повну. І тим самим, якщо ти, Павло, проповідуєш неповну істину, ти вже є не апостолом, про що ми так само чули. І ось ця підозра закоренилася в галатійських церквах. І ось тому ось ця головна помилка юдаїстів, лжевчителів полягала в їхньому бажанні додати щось до вчення Ісуса Христа, до вчення апостола Павла. Ось галати, вони вважали себе досить праведними, вони себе досить оцінювали високо в своїх власних очах, свій духовний рівень. І ось читаючи ось цей уривок Святого Писання, я хочу, щоб ми зупинилися на ось таких чотирьох моментах. Про свободу чи вседозволеність. Поговоримо про це. Потім будемо говорити ходити за Духом. Що це означає? Дуже багато ми чуємо, що потрібно ходити за Духом. Ось ця людина є духовна. Він такий хороший, він такий праведний, значить він духовний. Що це взагалі означає? Часто ми про це говоримо, але сьогодні хотів би більш практичніше про це говорити. Ми будемо говорити про боротьбу, адже є два суперники, які воюють нас. Які би ми не були праведні, в якому б ми поколінні не були віруючими, ця боротьба буде, є постійно, допоки ми живі. І останнє, прочитаємо про шлях християнина до цієї справжньої свободи, до цієї справжньої праведності, яка лише може бути в Ісусі Христі. Який цей шлях до цієї свободи? Отож, свобода чи вседозволеність? Читаючи ось це місце, коли апостол Павло пише, кажучи їм, браття, ви на волю покликані. Що це за воля? Що це за свобода? Можливо, вони мали на увазі, що ми підемо від закону до беззаконня. Ми підемо від якихось рамок до взагалі безмежності. Ми підемо туди, куди все можна і нічого не заборонено. Ні, це велика помилка. Тобто воля і свобода, до якої закликає нас усіх Ісус Христос. І в даному випадку апостол Павло – це свобода совісті, свобода вчинків, які ми чинимо в рамках Божих принципів. Адже в Бога є свої принципи, в Бога є свої рамки. Я думаю, що жоден нас не звільнений від свободи, від законів фізики, правда? Ми не звільнені від цього. Усі ми піддаємося їм. Жоден з нас не має свободи від сплати податків. А якщо має, то матиме скоро проблеми зі службами, які опікуються саме цим. Це не є ця свобода. Ми не вільні просто свобідно, вільно йти і грішити. Це не свобода від законів держави? Абсолютно ні. Використовуючи ось цей текст, ми повинні ясно зрозуміти, в якому контексті він був написаний і на яку саме свободу вказував апостол Павло. Можливо, хтось подумав, що свобода – це безмежна річ. Ні, свобода завжди чимось обмежена. Кожна свобода, вона має свою стихію. Знаєте, свобода людини має свої межі. Свобода – це не безмежність. Я коли на групі задав запитання, от скажіть, що таке свобода? Вона має межі чи вона не має? Різні були відповіді. Як ви думаєте, до речі, свобода має межі чи не має? Має, не має. Так має чи не має? Має? Немає. Має. Немає. Має. Чудово. Немає. Висновок, да, Андрій? Немає. Ну, я на твоєму, на твоїй стороні. Правильно. Отож, свобода. Чи вона безмежна, чи вона має свої межі, чи вона має свої рамки? Ви знаєте, Бог створив птахів і дав їм їхню свободу, вони вільні. Знаєте, часто говорять, вольний, як птиця. Але для птаха Бог створив повітряний простір, їхню стихію, в якій вони літають і задовольняються. Якщо подумати про риб, Бог для них створив водоймище, яке є їхньою свободою, в якій вони знаходяться, в якій вони живуть, в якій вони провадять все своє життя. Для кожної рослини є також свобода, якщо ґрунт, в якому вони ростуть, клімат і так далі, сприяють цій рослині для того, щоб вона зростала. Це є їхня стихія, в якій вони можуть рости, зростати, приносити плоди і так далі. До тих пір, допоки тварини, риби, птахи, ми, люди, знаходимося у тій стихії, для якої Бог створив нас, ми вільні. Ми свобідні. Візьміть, будь ласка, рослину,
і посадіть її верх корінням. Вона рости не буде. Можливо, хтось подумав, що ось, давайте пофантазуємо, ми вміємо фантазувати. Риби би підняли якийсь такий пікет і сказали, слухайте, що за діла, порушення моїх прав, я вимагаю рівних умов з птахами, викиньте мене в повітря, я хочу політати, відчути усю свободу птахів. А птахи натомість влаштували би якийсь пікет, сказали, слухайте, будьте якимись толерантними, ну хватить нам цього повітря, давайте нас трошки під воду, ми там поживемо, ми подумаємо і так далі. Викиньте рибу на берег. Опустіть птаха у воду, і ви побачите, що їх шанси на життя прирівнюються, правильно, здохнуть. Помруть. Нуль. Давайте спробуйте. А можливо, хтось захоче, ну так же, що ж таке, порушують мої права і так далі. Тобто для кожного творіння є свої межі. Для кожного творіння є свої рамки. Допоки людина знаходиться ось в тій стихії, для якої її Бог створив, вона є вільна. Але вона має свої межі. Бог створив людину і сказав, людино, ти вільна. Але свобода все одно твоя має певні межі. Бог створив людину для святості. Бог створив людину для праведності, для того, щоб людина знаходилася в присутності Божій, для того, щоб написано, людина створена на добрі діла, для ось цієї цілі. І до тих пір, поки людина знаходиться в присутності Божій, в святості Божій, вона знаходиться у своїй стихії, для якої Бог її саме і створив. Як тільки ми йдемо від присутності Божої, як тільки ми втікаємо від Божої святості, як тільки ми відвертаємося від Бога, ми стаємо немовби ось ця риба, яку взяли і викинули на берег, і ми починаємо задихатися. Так, ще короткий час риба може жити, риба може дихати, але це вже агонія, це вже останні вздохи. Те саме відбувається і з нами. Допоки ми в присутності Божій, в Його святості, ми є вільні. Коли ми тільки залишаємо, ми уходимо від Бога, і ось ця свобода наша закінчується. Тому наша свобода у Христі також має свої межі. Сьогодні ліберальна філософія вчить, що свобода як вседозволеність. Свобода, можна робити все. Це відсутність меж, це відсутність границь. Ні, браті, сестри, друзі, це повна ілюзія. Безмежність та свобода – це зовсім абсолютно різні, абсолютно протилежні речі. І оскільки ми люди, істоти обмежені, нам потрібні межі, і вони для нашого блага. Будь-яке творіння, воно обмежене. Лише один Бог необмежений. Пам'ятаєте, що Бог сказав Адаму? Від усякого дерева ти можеш їсти, правда? Свобода? Свобода, абсолютно. Їж, користуйся, будь в спільності з Богом. Але всі ми знаємо продовження. Але від одного дерева не їж. Тобто Бог обмежив те, що здавалося було необмежене. Бог створив людину для свободи, але Він дав їй її рамки. Тому мати християнську свободу залежить від Духа Святого. Звільнює нас Ісус Христос, але ось без цієї постійної, без цієї направляючої сили Духа Святого, наша свобода, яку ми собі можемо вигадати, вона однозначно буде доведена до вседозволеності. Продовження 13-го вірша каже, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу. Так, ми християни, ми себе почуваємо вільними від надзору, від сторожливості цього Мойсеєвого закону, і, може, маємо волю приймати особисті рішення. Ми повинні це робити. Але постійно, коли ми говоримо собі «я хочу», ми повинні розуміти, чи це потрібно. Можна завжди говорити «я можу все», але чи це потрібно для мого подальшого життя? І закінчення цього вірша написано «а любов'ю служити один одному». Закон Мойсеїв, він немовби примушував віруючих, служителів, будувати мирні відносини хоча б на основі страху, боятися щось чинити погане і так далі. Зовсім по-іншому закон Христів. Він проголошував мирні і дружні відносини між християнами за рахунок одного, за рахунок любові. Бо 14-й вірш каже, бо весь закон в однім слові міститься. Брати, сестри, це висновок. Люби свого ближнього, як самого себе. І далі він продовжує. Коли ж ви гризете один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. В зібранні Галат, виходячи зі слів апостола Павла, я думаю, до любові
між собою їм ще було дуже далеко. Вони настільки ненавиділи, напевно, вони настільки готові були з'їсти один одного, готові були до повного знищення. Коли ж ви гризете та їсте один одного? Дуже гарна фраза свого часу була, я навіть недавно десь її бачив в метро, хто їде, може зауважити. Покійний предстоятель Української православної церкви сказав гарну фразу. В піст головне, що? Значить, не я один їжу в метро. В піст головне не їсти один одного. Павло тут пише, брати, коли ж ви гризете та їсте один одного? Іноді можна поститися, іноді можна досягати якихось духовних висот через піст і так далі, через різні духовні вправи. Але він тут зовсім по-різному, по-іншому каже, ви гризете, ви їсте. І ось цей ваш стан, ось ця завидність, ось ця нелюбов один до одного призведе вас до повного руйнування, до повного знищення. Павло вказує на те, що роблячи справи, досягати духовних і моральних цілей, галати, вони, навпаки, все далі і далі віддалялися від цілей християнських, від цілей важливих. Вони старалися бути ревними виконавцями закону, живучи ось цим життям ненависті на любові. Хоча формально, десь підробка, вони себе видавали за досить духовними. За тих, які могли вести інших, за тих, які могли бути прикладом інших. І, до речі, ось тут, коли апостол Павло пише, що знищили, там мова йде взагалі про фізичне знищення, це те саме, коли Ісус Христос сказав, що ви чули, що було стародавньому сказано, не вбивай. Тобто це одне і те ж саме слово сказано. Наскільки була ненависть один до одного в послідовників Павла і тих, хто не приймав спасіння через віру в Ісуса Христа. Дуже важливо зауважити, що прагнучи таким чином виконати закон, вони докорінно його порушують. Вони не виконують закон любові. І ось я хочу, щоб ми перейшли до наступного моменту – ходити за Духом. Що це означає? Павло пише з 16-го вірша, і кажу, «Ходіть за Духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного Духові, а Дух противного тілу, і супротивні один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом». Зауважте, ось цей вірш, 16-й вірш, він розпочинається з повеління. І кажу вам, ходіть за Духом. Часто доводиться чути, поступай духовно, ну, слухайся Духа Святого, ходіть за Духом, поступайте за Духом. Декілька спостережень. Апостол Павло пише віруючим. Апостол Павло пише тим, які живуть тілесно. А всі ми знаємо, що у тіла є гріховні пожадливості, бажання, різні потяги. І причому тіло – це не тільки щось фізичне, це і почуття, і розум, і воля. Тобто сатана старається абсолютно всюди вникати. І для перемоги над цими пожадливостями є єдиний засіб – ходити за Духом. Що ж це таке? Гріх, до речі, брати і сестри, це жахлива річ. Але спочатку гріх, він є привабливий. Я думаю, що, ну так, ми знаємо правильну відповідь, я навіть задавати питання не буду. Але якщо ви сьогодні перевірите себе, всі ми прекрасно знаємо, що гріх він іноді приваблює. Заборонений плід, він часто є привабливий, є таким, який бажаний. Ми хочемо його досягати. Гріх має таку властивість. Спочатку щось малого розпочинати і буде все продовжуватися. Гріх – це те, що є найгіршим в житті людини. Це те, що розділяє людину з Богом. Це те, що приносить прокляття, приносить болі і приносить страждання. І це те, що в кінечному етапі руйнує і знищує. Гріх – це те, з чим потрібно боротися і мати владу над ним. Мойсей в книзі «Буття» написав, «В дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання. А ти мусиш над ним що робити? Панувати!» Брати, є гріх, є тіло, але є речі, які даються від Духа Святого, даються ним. І тільки ним ми можемо перемагати. Що означає ходити за Духом? Можливо, це переживати якісь особливі відчуття, можливо, це бути якимось дуже чуттєвим, можливо, це те, що ми відчуваємо якийсь наш внутрішній голос, можливо, ходити за Духом – це те, що підказує нам наша совість, робити якісь добрі справи. До речі, російський переклад каже «поступайте по Духу», сучасний переклад каже «вчиняйте за Духом», ще один український переклад каже «Робіть усе згідно з Духом». І ось переклад Огієнка, як на мене, самий вдалий.
Він каже, ходіть за Духом. Чому саме вдалий? Далі з контексту, особливо в 18-му вірші, ми будемо бачити. Все, що ж це означає? Можливо, якісь мати особливі знання? Можливо, мати якийсь великий досвід? Можливо, мати якесь неймовірно унікальне служіння? Можливо, бути релігійним? Можливо, бути моральним? Але, брати і сестри, відповідь, напевно, однозначно – ні. Тому що багато людей, які нас оточують, вони можуть мати великі знання, досвід, добрі справи, вони можуть бути дуже релігійними, вони можуть бути дуже моральними. Тому це не є основні показники. До речі, брати і сестри, я думаю, що багато з нас вживали одну фразу. Це духовний брат. О, це духовна сестра. Хто таке вживав? Говорили такі речі, правда? Ну це ж властиво, ну це ж нормально, правда? Ну от приклад я беру, це духовний брат. Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання. Як ви можете характеризувати духовну людину? Ви можете їм якісь визначення дати? Духовна людина – це? Важко, да? Духовна людина – це яка людина? Радісна. Любить Бога. Але радісних людей багато буває. Хто ще духовна людина? Ходить за Духом. А що ж це таке? Зараз будемо говорити. Да? Ну, знаєте, часто ми про це говоримо. Але, до речі, в березні місяці, коли ми їздили по Україні, проводили конференції по різних регіонах України, а хто знає Вячеслава Васильовича Нестерука, він гарний приклад сказав. В Біблії є дуже мало речей, про які сказано один раз. А ми умудряємося на кожному служінні про них говорити, з різного боку підходити. Наприклад, про косинку попрокривало жінки. Сказано один раз, а майже на кожному служінні серед неділі говорять, чи потрібно носити косинку, чи не потрібно. Якщо потрібно, то яку? Якщо не потрібно, то чому? І так далі. І вникаємо в філософію таку, що потім важко з неї вийти. Про Дух Святий навіть в даному уривку, про який ми прочитали, сказано 7 разів. А ми іноді забуваємо про основні речі нагадувати постійно. Ходити за Духом, здавалося, постійна така фраза, яка в нас на устах, що ж це означає? Істине, біблійне єднання з Ісусом Христом приводить до реальних перемін. На рівні серця, на рівні характеру, на рівні поведінки. Апостол Павло в посланні до Єфесян написав один текст. Не впивайтесь вином, від якого буває розпуста. І протиставляє. А що робіть? А сповнюйтесь Духом Святим. Здавалося б, на перший погляд, ну що ж спільного між алкоголем і Духом Святим? На перший погляд, несумісні речі. Але, брати і сестри, так як людина, п'ючи алкогольний напій, вживаючи його, уже не вона контролює себе. Ось цей алкоголь, який людина вживає, він нею контролює. Він контролює її поведінкою, він контролює її жестами, емоціями, справами, ділами, словами, устами. Тобто алкоголь, який в мені всередині, він буде мною керувати. Я вже не буду я. Я буду підвласний тому, що всередині в мені. Так само, якщо в мені є Дух Святий, він через мене повинен діяти. Він повинен керувати мною. Він повинен являтися через мене. Якщо Дух Святий, який в мені, повірте, мої очі ніколи не будуть дивитися, що йому неприємне. Мої уста ніколи не скажуть образливого слова на когось, тому що Духу Святому це неприємне. Мої ноги не підуть в місця, наповнені гріхом. Мої руки не будуть брати, напевно, те, що не моє. І мої уста ніколи не будуть мати вибір, чи співати там подмосковні вечора, чи співати «Господь є добрий пастир мій». Однозначно, Дух Святий хоче те, що приємне йому. Тому, так як алкоголь може керувати мною, так і Дух Святий, який в мені, який керує мною, який керує абсолютно моїм єством, розумом і волею, і устами, він може робити це. І сучасний переклад, ось цей вірш, говорить наступним чином. Але я вам кажу, хай Дух керує вашою поведінкою.
тоді ви не задовольнятимете бажання своєї гріховної натури. Друзі, є ми, є наше тіло і є наш дух, який веде нас і допомагає нам отримувати перемоги ось цими пожадливостями, перемоги над тілом. І для того, щоб перемагати тіло, для того, щоб відшуховувати духовність, ми повинні наповнюватися Духом Святим. І хто, як не Писання, може відповідати на наше запитання? Що таке ходити за Духом? Ми зараз могли би давати безліч відповідей. Я думаю, всі вони, напевно, будуть правильними. Але так, як Писання про це говорить, я думаю, ми ніде не знайдемо. Один текст Писання, я хочу, щоб ми його зачитали вибірково. Послання апостола Павла до римлян, 8 розділ, з 1-го вірша там написані такі слова. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі. Не за тілом, а за духом. Бо закон духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха. Далі. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне. А хто за духом, про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божого та не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. І в кінці. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, те, про що пише апостол Павло, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Отож, брати і сестри, ходити за Духом – це ходити за кимось. Пам'ятаєте, там написано, як Дух вас провадить. Тобто ми є відомі, ми є ті, кого ведуть. За ким ми йдемо? За пожадливостями тіла? За тілом? За ось цими земними дочасними? Чи ми йдемо за духом, як апостол Павло в Римлянах ми щойно читали? Ми відомі, ми йдемо за духом. Ми повинні розуміти, що Христос визволяє мене від рабства гріха. Якщо в гріху, то помираю. Якщо духом, тоді я перемагаю і можу просуватися далі. Всі ми знаємо, що гріх зароджується в думках, правда? Гріх не є гріхом тоді, коли ми його вже вчинили. Гріх є гріхом тоді вже, коли ми про нього подумали. Коли ми спланували. Коли ми вже все розпланували, розклали по поличках. Він тоді вже є гріхом. Пам'ятаєте, Христос сказав, ви чули, що сказано, не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться, зовсім інший стандарт, зовсім інший принцип. Не потрібно вчиняти. Можна лише ось тут подумати, мати лиху гріховну думку, і це вчинення гріха. Наступне – це пам'ятати, що ми не боржники тіла. Друзі, ми є триєдина особа. Ми складаємося з духа, душі і тіла. І того, кого ми будемо годувати, той буде перемагати. Скільки уваги ми будемо приділяти ось особистості нашій тілу, чи духу, чи душі, такі плоди ми будемо мати. Кого годуємо? Того, хто і буде в нас перемагати. Нам варто думати, нам варто зважати на ось таких три запитання. Що я роблю, щоб розвивати свій дух? Що я роблю, щоб сіяти в свій дух? Що я роблю, щоб наповнюватися Святим Духом? Друзі, от саме від ось виконання цих речей буде залежати, наскільки сильні будуть у нас відносини з Богом, відносини з Духом Святим. Наскільки ми чітко будемо знати Його бажання, наскільки чітко ми будемо знати Його волю, наскільки чітко ми будемо приймати і розуміти інформацію від Бога, наскільки ми будемо ось цим наповнюватися. Що потрібно? Є, напевно, ще якісь речі для того, щоб наповнюватися Духом. Я думаю, це загально відомі, але про них вартує нагадати, про що я хочу зробити зараз. Що потрібно, щоб розвивати свій дух? Це приділяти час для духовних дисциплін, для духовних речей. А це, я думаю, найперше, це є молитва. Це є роздуми над Словом Божим. Це читання. Це не просто із-за того, що потрібно. Це, я думаю, читання духовних книг. Коли ми останній раз читали якусь духовну книгу? Чи це якісь романи, чи це якась художня література? Задаваємо собі це запитання. Думаю, з часом ми втратили ось це правильне використання посту. Коли я останній раз постився із-за того, що дійсно мене хтось просив, бо є якась потреба, є якась проблема. А я вірю, що молитва і піст
Це дві рушійні сили істинного християнина, які можуть робити важливі речі, без яких ми не можемо просуватися далі. Я думаю, що і співання духовних пісень. Коли я останній раз наодинці сам, не в церкві, коли всі співають, співав духовних пісень. У мене є середня дочка Вероніка, у мене така дуже цікава, і коли я з нею часто йду гуляти, на неї ось такий дух прославлення нападає. Ну, я тішуся цим. Йдемо десь серед міста, а вона там, алілуя, слава Богу, якусь пісню тут що співаємо. Ну, мені спочатку так думаю, ну, якось так, потім думаю, що таке, нормально, гарно, посіяне зерно, хай буде. І ось я собі задав запитання, коли я взагалі, ну, якихось, можливо, місцях, яких, ну, чи я в наушники в Діві собі слухаю якусь музику, натомість, щоб прославити Господа Ісуса Христа. Це також і слухання проповідей. Буває так, що діти захворіють, приходжу додому, мені діти розказують, а ми проводили служіння, мама читала, ми співали. Брати і сестри, практикуємо це. Тоді, коли, можливо, ми не тут, в інших місцях. Коли останній раз ми переглядали якісь духовні передачі, фільми, які корисні для нашого духа. А коли, займаючись професійно спортом, я дуже люблю футбол, до сьогоднішнього дня люблю, ну, правда, вже не можу бігати. Але я себе зловив один раз на одній думці. Колись дивився футбольний матч, і коли він вже закінчувався, в мене така думка, ну хоч би ну, ще 5 хвилин, ну суддя, ну додай, ну ще 5 хвилин, нам треба виграти. Ну. І тут мені думка приходить, коли останній раз я шкодував, що вже служіння приходить закінчити, ну проповідник, ну ще 5 хвилин, хоча вже 55 хвилин, ну ще 5 хвилин, ну давай, ну ще трошки, ну ще би одну пісню прославлення. І так себе ловив на думці, що часто тілесні речі перемагають і перетягують нас. А ось це духовне, яке важливе, чим ми повинні наповнюватися, чим ми повинні розвивати, у що ми повинні вливати, навіть приізбиток, навіть більше. Це прекрасно. Ми повинні це робити. Це ті духовні речі, про які ми проговорили, вони здатні при їхньому достатньому, ось такому постійному, регулярному виконанні зробити дуже сильний наш дух. Так як фізична вправа допомагає розвивати наше тіло, так само духовна вправа ось ці, вона допомагає розвивати наш дух. Тоді дух буде сильний, тоді ми зможемо протистояти. І на наступний раз, я думаю, буде цей текст читатися, але я хочу зараз прочитати як висновок до того, що ми говорили. Галат 6 розділ, 8 вірш, там написано, «Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне». Це те, що і Павло в Римлянах писав. Тому сіймо. Уявляєте, нам потрібно сіяти. Постійно щось сіяти в дух. І коли ми будемо сіяти духовні речі, ми будемо пожинати життя вічне. Наступний момент. Боротьба. Яку б ви сьогодні країну не згадали, демократичну, тоталітарну, якусь язичівську, мусульманську, всюди йде одна війна. Війна на передовій духовного фронту. Постійно диявол воює з Господом, постійно тіло протистоїть духу. І ось ця війна, вона постійно буде. Плоть любить говорити, плоть любить нам вказувати, що я спасусь, тому що я покаявся, я приймаю участь у вечері Господній, я хрестився, я вчиню добрі діла, але забуваючи про основне. І тому, брати і сестри, учинки тіла, про які апостол Павло з 16-го вірша говорить, це жахливі речі. В одних це такі домагання плоті носять такий огидний характер, порочний характер, якось ось з 19-го вірша, де Павло пише. Інших це домагання носять такий фарисейський характер. Я не п'ю, я не курю, я даю десятину, я пощуся і так далі. В інших це інші домагання. Плоть знає наше слабе місце. Диявол знає слабі місця, куди можна вколоти, на гачок чого можна зачепити нас. Тепер нам потрібно подивитися, ось на що здатні діла плоті і плоди духа. Якщо говорити про учинки тіла, я би їх так розділив на чотири сфери. До речі, в українському перекладі, слава Богу, ось таких негативних речей, як не дивно, 15 я нарахував. А в російській мові, такому могучому русском язикі, знаєте скільки? Ну, три більше, 18. Тобто, ну, я нічого не маю проти російської мови, але от українській якось легше. Але неважно, це все одно жахливі речі, якісь такі негативні речі, дуже-дуже негідні речі для нас. І ось якщо прочитати усі ці оці характеристики учинків тіла, я їх розділив на чотири сфери. Перша сфера – це сексуальна сфера. Ми читаємо «перелюб, розпуста, нечисті», і російська мова додає ще непотребство. Це дійсно речі, де сатана часто підловлює. Якісь стосунки поза шлюбом,
якісь стосунки до шлюбу, якась зрада в сімейному житті. Це те, що диявол любить, і це те, що диявол підсуває. Друге – це релігійна сфера, ідолослужіння, чари, єресі. Бог ненавидить тих, хто йому не поклоняється. Наш Бог, він Бог-ревнитель, він своєї слави нікому не віддає. І тому він не любить, коли ми віддаємо славу комусь. Він не любить тих, хто втручається до сил зла в світ, який абсолютно не потрібен для нас. Ми повинні йому протистояти, ми повинні віддалятися, перемагати, бути над цим. Це друга сфера. Третя сфера, вона торкається більш таких суспільних, соціальних сфер. Це ворожнечі, це сварки, це заздрість, гнів, суперечки, незгоди, завидки. І четверта – це алкоголь, це п'янство, це гулянки. В російській мові це ще безчинство. Що цікаво, в оригіналі там дуже влучно написано, там різні оргії, різні речі, які жахливі взагалі навіть вимовляти страшно. Але це те, до чого здатне наше тіло, яке в Галатів свого часу спало, але прийшли ті, які пробудили це тіло. І ось такий внутрішній конфлікт, ось така внутрішня боротьба, яка є в кожному християнину навіть. Воюють. Да, ми коли роздумували в середу над братами от про ці речі, що потрібно сказати, як потрібно сказати? Брати і сестри, тіло воно завжди є в нас, ми триєдині. Але часто тіло буде нам хотіти диктувати щось, до чого би нас спонукати, що би нам краще зробити, що би нам вибрати. І протистояти ми повинні плодами Духа, Духом Святим, тими речами, якими ми будемо наповнювати себе. Але він конфлікт є, він був, але наше завдання протистояти. І ось останні речі, про які хочу говорити, це ось ця, вірніше, передостання боротьба суперників тіла та духа, саме плід духа, про який Павло написав. Я також їх розділив на таких три сфери. Якщо це можна, це дуже умовно. Ті дев'ять чеснот, про які апостол Павло сказав, буде серія проповідей про кожну з них окремо. Я їх міг так в три сфери вділити, виділити, яка торкається Бога. Це щодо любові, радості і миру. Я так думаю, я коли роздумував над цим, я повинен проявляти і любов до ближнього, звичайно, але я повинен любити Бога, проявляти ось цю християнську радість, мати мир від Нього. Я повинен мати ось ці плоди Духа до оточуючих, я повинен довготерпіти, як би не було важко і з ким би ми не стикалися. Ми повинні проявляти добрість, ми повинні милосердя проявляти. І навіть до самих себе. Це віру, лагідність, здержливість я би відніс. Тому, брати і сестри, боротьба буде. Ви будете з нею стикатися. Христос, коли в первосвященицькій молитві в 17 розділі Івана говорив, пам'ятаєте, дуже гарно він сказав: «Боже, я не прошу, щоб ти учнів моїх і послідовників моїх забрав зі світу, правда?» Він каже: «Я прошу тебе, збережи їх від гріха». Ми живемо в світі, як Іван пише, який наповнений абсолютно злом. Ми живемо в ньому, і ми повинні протистояти йому. Ми повинні нести ось це добро. Ми повинні нести ось ці чесноти. Ми повинні нести ось ці плоди Духа. Важливі речі, які неймовірно і без них не можна прожити. І останнє. Шлях християнина до справжньої свободи та духовності. Цей шлях є. За словами апостола Павла, дуже сильно звучить, дуже вагомо звучить. 24-й вірш. «А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями». Усі ми уявляємо, що таке розп'яття. Це безжальне знищення. Це те, про що ми не повинні шкодувати. Це те, що залишається. Це те, що помирає в даному випадку пожадливості тіла. Так, коли розп'яття застосували до Ісуса Христа, це було позорно. Це було найгірше, але Ісус Христос це прийняв заради нас, тому що я повинен би був. В даному випадку апостол Павло каже, своє тіло, свої пожадливості, свої негідні речі ми повинні розпинати. І принцип розп'яття, він дуже зрозумілий. Я попробував його охарактеризувати таким чином, що розп'яття, воно повинно бути абсолютно безжальним. Ось від це християнське зречення, від старої природи, від старих вчинків, воно повинно бути безжальним. А ніколи ми не повинні про це жаліти. Розп'яли, і все, не жаліємо про це. А наступне, це воно буде боляче, воно буде приносити біль. Якщо читати послання апостола Павла до євреїв, там є дуже гарна фраза. Думаю, усім з нас відомо жахлива біль ось цієї внутрішньої боротьби, коли ми зрікалися від, як апостол Павло пише, дочасних гріховних потіг.
Воно приносить біль, тому що вчора воно приносило задоволення. Тіло бажало, ми йому давали. На тобі тіло, холодно, вдіваємо тебе, болить тебе зуб, йдемо, ремонтуємо. Робимо все те для тіла. І воно повинно бути болючим, воно повинно зрозумілим бути для нас. І третє, воно повинно бути рішучим. А при розп'ятті жертва, вона 100% помирала. Хоч повільно, але точно. Злочинці, яких розпинали, вони не виживали. А Павло пише, а ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями. Прийшовши до Ісуса, покаявшись, ми повинні розп'ясти все гріховне, весь непотріб, все непотрібне. Ми взяли своє старе егоїстичне «я» і розп'яли йому, його. Часто хочеться так прийти до цього Христа і пожаліти це тіло. Ну так, вроді непогано, нічого. Можливо, навіть попробувати цвяхи повитягувати, можливо, спустити це тіло. Ну йди ще побігай, трошки погуляй. Ні, раз і назавжди, безжально, буде боляче, але ми повинні бути рішучими щодо розп'яття своїх тілесних пожадливостей. Ми розп'яли тіло, тож давайте не витягувати з неї цвяхи, а нехай воно поступово-поступово помирає зі своїми пожадливостями. Я пам'ятаю свідоцтво Саші Ружинського. Пам'ятаєте, він казав, я покаявся, я все залишив, я став чистий, я став святий. Ну, Господи, ну що погано, що там на горищі в'язочка коноплі буде висіти? Ну, хай собі висить до кращих часів. Якщо ми залишаємо якусь ниточку з тим світом, брати і сестри, ця ниточка обов'язково нас перетягне. Хоч які би ми не були великі, могутні. Не залишайте нічого, навіть в'язочку коноплі. Ну, жартую. Саша все викинув. Саша, ти все викинув? Не бачу тебе. Викинув? Чудово, слава Богу. Брати і сестри, безжально, не шкодуйте за тілом, не шкодуйте за пожадливостями тіла, ті, які воюють проти духа. Брати і сестри, ми побачили, що свобода має свої межі. Ми побачили, що вчинки тіла дуже різнобарвні, вони дуже злі. Ми побачили, що плід духа, він приємний, він необхідний. Що тіло і дух, вони знаходяться в постійній боротьбі один з одним. І самі ми не в силах протистояти цьому, а лише з Духом Святим. І перемоги може лише досягнути християнин, який бореться, який перемагає, який розпинає. Брати і сестри, і ось досвід віруючих в Галатії дає нам дуже хороший урок, що виконання закону без віри, виконання закону без любові – це просто пуста трата часу, пуста трата наших сил. Вони вважали, що буквальним виконанням закону вони досягнуть святості. Апостол Павло, коли гнав церкву і убивав послідовників Ісуса Христа, він думав, що він цим самим ревно служить Богу, але він дуже помилявся. І, брати і сестри, дарована нам свобода вибору дозволяє нам продемонструвати добровільний послух Ісусу Христу. І ось маючи ось цю свободу у Христі, свободу від сили гріха, смерті, давайте на цьому тижні будемо використовувати цю свободу для вдосконалення характерів наших, для вдосконалення характерів за образом Ісуса Христа, за тим, про що ми сьогодні говорили. Тому що коли Він вернеться за своїми, Він візьме лише тих, які є святі і праведні. Бо дерево можна пізнати за плодами, а людину за вчинками. Тож давайте цінувати і дбати про це. І на закінчення хочу, щоб кожен з нас міг пам'ятати, що духовність або наше духовне життя – це життя християнина, яке здатне звершувати як праведні вчинки, так і відтворювати праведні почуття. Тому хочеться, щоб ми не були підробкою, щоб ми не були фальсифікатом, а щоб ми були оригіналом, який Бог задумав, який Бог нас створив. Стремімося до цього. Боротьба є, але лише той переможе, хто буде стремитися до перемоги. На закінчення я хочу прочитати один вірш. Це 1.5 хвилини вашої уваги. Я хочу, щоб ви були уважні. Ходіть в собрание не значит Бога знать. И слушать проповедь не значит понимать. А проповедовать не значит послужить. Служение Богу не на сцене быть. И прославление не просто песни петь. И сокрушение не только пореветь. Лишь Библию читать не значит исполнять. Молиться Богу не на колени встать. И улыбаться всем не значит всех любить. А промолчать при всех не значит не судить.
А защищать других не значит оправдать. Что быть услышанным не значит прокричать. Знай раскаяние не значит, ну прости. Сказать прощаю все не значит все простить. Имея слух людской не значит слышать все. Мы часто слушая не слышим ничего. Все мои мысли здесь ты, может, не прочтешь. И даже прочитав, возможно, не поймешь. Ты знаешь, только Бог поймет тебя, любя. Он знает то, что ты скрываешь от себя. Бог смотрит ведь не так, как смотрим я и ты. Он видит нас насквозь, другими, изнутри. Він бачить тими, якими ми є насправді. Не будьте підробкою. Дайте, щоб Господь зробив з вас потрібних послідовників Ісуса Христа, здатними на великі справи в Ісусі Христі. Амінь. Друзі, коли ми читаємо Слово Божье, і Дух касається нашого серця, наше серце сокрушається. Дух указывает нам на наши недостатки, на наши грехи, где мы не дотягиваем до Божьего стандарта. Он вскрывает нас, то, что внутри нас, и показывает, где мы рассекли водоемы разбитые, которые не могут держать воды. Где мы заменили источник истинной радости, который во Христе заменили на что-то другое. Что является заменителем, что приносит удовольствие, наши мысли, о чем мы размышляем. И только исполненный Духа Святого человек от сердца может сказать: смысл жизни моей только в Тебе, Иисус. Мы сейчас будем петь эту прекрасную песню. Давайте все встанем. И во время песни, если кого Дух касается, во время проповеди касался, вы желаете пройти сюда вперед и помолиться молитвой покаяния вслух, вы можете это сделать. Мы будем с вами молиться. Вот, не сдерживайте. Если есть желание, будьте на месте. Главное, чтобы Дух Святой, который производит свой труд, Он не был напрасен, чтобы вы говорили Богу Духом Святым слова, исповедовали свои грехи, каялись в грехах, и Бог даст веру, укрепит. Давайте петь. Песню спою.
богатый, щедрый. Все, в чем нуждается наша душа, наше сердце, это Ты, это Христос. Спасибо, Боже, за Христа. Спасибо за спасение, за Духа. Спасибо за это собрание, за встречу, Боже. Спасибо, что Ты с нами, Ты нас любишь. Ты верный. Спою, но не просто слова, мой Бог, Ты больше вождёшь. Ведь сокровенный мечта проникает твой взгляд, Ты видишь сердце моё. Часто я забываю смысл жизни моей только в Тебе, Иисус. Господь, всем сердцем я поклоняюсь смысл жизни моей только в Тебе, Иисус. Прости, что часто я сокрушаться, а есть время радоваться. Всему свое время. И вот следующая песня у нас будет веселая. Я прочитаю, как пишет псалмопевец в 46-м псалме. «Рукоплещите все народы, вознесите Богу крик радости». Крик радости. Или возглас. Бог желает, чтобы мы не скрывали свои эмоции, если мы радуемся. «Ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори, і зруйнувати їх не можна». Христос,
незмінний, Ісусе Господь. І шалений освіт, ти один лиш вірний. Ти незмінний, Ісусе Господь. Собрание подошло к концу. Приветствуйте друг друга. В доме Марка у нас есть общение, чай, кофе и бутерброды. С Богом!